Для майже 16300 учнів та їх батьків Ужгорода дистанційне навчання під час карантину стало справжнім випробуванням. Більшість школярів мріють повернутися до звичного способу навчання і сумують за школою та однокласниками. Ну, я думаю, що ліпше в школі вчитися, тому що так там більше буде розуміти. Ну, важко сприймати. Але кожного року дають тести і все. Двоє. Важко, дуже важко, тому що ми працюємо. А діти як, що кажуть? Дещо розуміють, дещо не розуміють. З університетом легше, з школою дуже важко. Чесно, нам дуже важко. Понад 1400 педагогічним працівникам 27 закладів загальної середньої освіти Ужгорода довелося освоїти нові форми освітнього процесу. Згідно з розкладом, вчителі проводять уроки онлайн або ж дають посилання на записаний раніше матеріал. Якщо ж у школяра немає доступу до інтернету, відеоуроки транслюють по телебаченню, а комунікують у телефонному режимі. Ну, опрацювали платформу Classroom, допомогли всім педагогам. Досить зручна, тому що відразу видно після завдання, якщо певні завдання оцінюються, то оцінка відсилається дитині, батьки можуть бачити, і свої оцінки бачать лише самі діти і їхні батьки, весь клас не бачить. Тобто дотримуємося ще й тих норм законодавства, чи не побоялися вчителі використовувати інші платформи, де можна було проводити відеоуроки. Це платформу Zoom, зараз процентів 60 вчителів використовують у нашому закладі. Новий формат організації освітнього процесу і адаптація до дистанційного навчання дався важко, кажуть як вчителі, так і учні. Наші вчителі, напевно, навчилися по-новому дивитися на своїх учнів. Вони по-новому почали використовувати технічні засоби, роботи побільшало, тому що всі почали відповідально ставитися до виконання своїх обов'язків і до того, що вони дають своїм учням і який зворотній зв'язок. Всім в теперішній час є нелегко, але від нашої згуртованості і від того, наскільки ми готові сприймати виклики суспільства, ми вийдемо з цієї ситуації, напевно, більш сильними і готовими до будь-яких викликів. Щодо успішності учнів, вчителі однозначні. Хто вчився у школі, той виконує всі поставлені завдання і на карантині. Хто хитрував чи лінувався до цього, так само ігнорує навчальний процес і дистанційно. Про оцінювання та результати 2019-2020 навчального року, а також ДПА та ЗНО детальніше у підсумковій програмі «7 днів».